Щирі вітання у історіях світу. Я Юлія Куценко, і це наш міжнародний тележурнал. У наступні півгодини пропоную заїхати на фестиваль шотландців у Австралії, долучитися до порятунку довкілля у Таджикистані і, на всяк випадок, дізнатися, як у Болгарії борються з вампірами. Та спершу до Єгипту. Більшість туристів сюди не навідується, але неподалік пірамід Гізи до самого Виднокраю простяглися нетрі Каїра. Найбільший народ арабського світу не побачив омріяного покращення після того, як 2 роки тому від влади усунули президента Хосні Мубарака. Єгиптяни все частіше кажуть, що одна справа – скинути режим, і зовсім інша – вивести народ зі злиднів. Репортер ОНТВ Мохамед Мужі вислуховував, що ж революція змінила у житті найбідніших людей Єгипту. Приблизно половина Каїра живе у нетрях. Більшість таких людей переїхали сюди із сільських місцевостей. Вони шукали прихистку на периферії міста. У таких халупах обмаль чи катма основних потреб – електроструму і води. Тут повно перегною. Він ледь не з даху стікає. Уряд не хоче про це чути. Коли в передмісті бувають чиновники, вони й близько до нас не підходять. Лише стоять у кінці вулиці. Це жахливо. Потоки бруду просочуються скрізь. Подивіться на землю. Вона м'яка. Та буває і гірше. Це може призвести до руйнування дому. А якщо в нас і питають, то вже тоді, коли прийшла біда. Політики кажуть, варто зробити те чи інше. Але вони навіть на прохання наші не зважають. Вони стоять у кінці вулиці, а звідти не видно, як нам тут. Грошей бракує. Місцеві жителі змушені купувати навіть ту воду, якою перуть. Джерел поблизу нема, і її доводиться носити в баклагах через усе місто. Контейнер коштує 10 єгипетських фунтів. Кожне прання обходиться в 1 євро 10 центів, тож тільки 20 центів лишається на їжу. Ми живемо тут 9 років і тонемо в багні. Я сплю на підлозі, тож мене завжди затоплює. Нормально виспатися заважають скорпіони та змії. Коли ми йдемо до політиків, поліція проганяє нас. Страждають усі, та найбільше родини з дітьми, адже таке довкілля не для малюків. Дехто з батьків віддає дітей, сподіваючись, що їхнє життя буде кращим деінде. Тут живе 6 родин. Це син мого племінника. Його батько лупцює за те, що той бавився в багнюці. Дитя не розуміє. Я відіслала свою доньку з дому. Їй лише 2 роки, тож я боялася шкідників, що можуть її скривдити. Уряд на нас не зважає. Тут нещодавно була пожежа. Сказали викликати поліцію. Вони ж захотіли від нас документів та фотографій руйнувань. Ми їх принесли, але нам відмовили. Приходьте завтра. І так завжди. Ми живемо тут уже 25 років. Мешканці почуваються покинутими. Вони намагалися звернутися по допомогу до уряду, та більшість уже зневірилася. Коли приходять урядовці, вони відштовхують нас та ігнорують. Їм байдуже до людей. Ми навіть не можемо звідси піти на роботу. Ми живемо без води, без транспорту, каналізації, навіть без житла. Ми
Хтось має приходити сюди щодня та слідкувати, щоб стічні води не полилися назад. Все в руїнах, двері осель розламані, вода просякла стіни, деякі вже руйнуються. 5 разів на тиждень треба дивитися, щоб бруд тік у правильному напрямку. Люди роблять, що можуть, шкідники заважають нам спати. Стіни падають і вбивають нас. Багатоквартирівці не можуть дозволити собі нове житло. Понад 7 мільйонів людей живе у нетрях, а пристойні будинки порожніють. Нелюдські умови життя не змінилися з часів відставки Хосні Мубарака. Фанатам справжнього шотландського колориту навряд чи спаде на думку поїхати до Австралії. Але дарма. Тому що раз на рік містечко у Новому Південному Уельсі вбирається у національні кольори скотів. І всі, хто шукають зв'язку з історичною батьківщиною, гуртуються у клани, витрушують старі кілти та дістають волинки. І вам зовсім не обов'язково бути шотландцем, аби приєднатися до свята. Серпанок і звуки волинок. Може здатися, що це ще один день у горах Шотландії. Та це Банданун у верховинах Нового Південного Уельсу. Раз на рік сонне містечко перетворюється на міфічне місто Брігадун. Сюди з'їжджаються шотландські клани і перетворюють його на найбільшу асамблею горян у південній півкулі. За легендою, Брігадун з'являється лише на одну добу кожні 100 років, а потім знову зникає в тумані. Щоквітня, протягом останніх 30 років, тисячі людей здійснюють паломництво в Банданун, щоб побачити парад, традиційні горянські ігри та побувати у маленькій Шотландії. Ми міняємо назву місця на Брігадун. На одну ніч Брігадун стає Брігадун. Щороку ми несподівано з'являємося, готові розважати публіку в нашій версії Брігадун, де проходить віче кланів горян. Щоб створити по-справжньому шотландський настрій, понад 20 волинкових колективів крокує від центрального до спортивного майдану. Це не просто змагання. Духові колективи проходять містом і показують усе, на що здатні. Дмуть у дуди та розважають людей. Яке ж шотландське віче без волинок? Репетиції гурту Парамата тривають до опівніч. Все заради виступу у славетний день. Вони люблять нашу музику і костюмовані зустрічі. Тут панує чудова атмосфера. Відвідувачів вітає обраний вождь. Роль вождя не лише у тому, щоб очолити людей у вшануванні Шотландії, а й у тому, щоб провести віче громади. Ця подія стала такою популярною, що нині на неї приїздять уже другі та треті покоління. Я був на кожному фестивалі всі ці 35 років. Люблю сюди приїздити. Чудова атмосфера, прекрасна музика. Тепер навідуюся з родиною. Раніше я був головним у гурті, та тепер мене замінила дочка. Син на барабанах, донька на духових, а з ними ще троє онуків. Я знову приїду наступного року, бо без мене це місце буде не тим. Брігадун – фестиваль шотландських ігор, традиційних і не дуже. Головне змагання – камені мужності. Конкурс, що проходить із маглешинських змагань у Шотландії. Випробування сили, швидкості і витривалості запрошує воїнів у тартанах піднімати великі брили. 5 каменів від 100 до 160 кілограмів. Ви берете кам'яні м'ячі та кладете їх на бочки. Той, хто найшвидше складе всі, переможе. А завершує зібрання горян традиційний бургер із лівером. Пахне добре, треба спробувати. Так, досить смачно. Я просто насолоджуюся надзвичайним днем.
Шотландські танці, волинки, ярмарок, гарні люди, смачна їжа. Сюди приїздять не лише шотландці. Ми раді всім. Як я комусь сказав, піднімайтеся з пляжу і їдьте у Брігадун. І так само, як з'явився за добу Брігадун, зникає, щоб відродитися наступного року. А тепер від розваг до вже традиційної проблеми Середньої Азії. Звичайно, за вікном 21 століття, час розвитку цифрових технологій і трансдисциплінарного аналізу. Але у горах Паміру у Таджикистані селяни досі страждають через проблему вибивання пасовищ. Таке відбувається, коли худоба виїдає траву до коренів, і земля стає беззахисною перед ерозією. Компроміс між апетитом овець і збереженням вигонів шукають дослідники з ООН. Луїс Патрон пропонує оцінити їхній проект. Після довгої холодної зими на Пальміру приходить весна, оновлюючи паші. У цю пору жінки та діти випасають худобу на ближніх вигонах. Та поблизу села Жіргатол все не так. Цього року тут спробували зробити інакше. Усіх тварин відвели на випаси за 12 кілометрів. Худоба лишається у нових стайнях. Вони захищають її від дощів навесні, коли ягнятка ще не зміцніли. За ними доглядає маленька громада вівчарів. Влітку отари помандрують на дальні паші й повернуться аж восени. Створення стаєн було частиною проєкту програми захисту довкілля ООН ЮНЕП. Невеліна Печова – дослідниця ООН. У Жіргатолі доступ до вигонів – це головне. Спустошення пасовищ навколо села – велика проблема. Команда проекту розуміла, що утримання худоби поблизу селища навесні спричиняє знищення молодих трав. Пасовища стають голими та вразливими до дощу і вітру. Зведення теплих стіл за межами селищ дозволить зменшити тиск на ближні вигони. Місцеві жительки, як от Майліхон Юрова, вважають, що такий підхід звільнить їх від кропіткого догляду за тваринами. Чудово, що збудували стіла, нам буде менше клопоту. Селянки мають час на прядиво та шитво. Ця робота додає їм прибутку, підтримуючи традиційні ремесла. Здавна в матерів, бабусь і прабабусь ми вчилися робити одяг із повсті. Я навчаю цього й молодше покоління. Влітку селяни розбивають табори на дальніх випасах. У цей час Мула Мурод із сусідами подорожує вантажівкою по новій дорозі. У нас тут багато змін. Люди їдуть на літні вигони. Дорога широка, без каміння, тож можна з комфортом переїжджати. Кращі дороги – теж частина проекту ООН. Вони дозволили людям раніше від'їздити на поля подалі від селищ. Тоді збіжжя має більше часу на ріст. Вівчарі раді тому, що мають безпечні дороги. Завдяки їм, у разі чого, можна швидше дістатися до лікарень. Дороги дали громадам і помітні переваги, і неочікувані наслідки. Людям стало легше їздити по дровам машинами. Місцеві жителі прагнуть це припинити. The community took action to remedy the situation.
Нам потрібно перевозити вугілля та інше, але ми не хочемо знищити природу. Ліси зникають, тож ми вирішили прокласти дорогу не до кінця. Тому дорога закінчується тут, на півшляху до літніх пасовищ. Звідси люди кілька годин ідуть пішки з навантаженими тваринами. Місцеві жителі прагнуть не лише вдосконалити своє життя, але й зберегти довкілля. Наступна історія для всіх несміливих і невизнаних митців. Для них лауреат численних премій, венесуелець Педро Брісеньо, ділиться своїм підходом до творчості. Більшу частину життя він присвятив дослідженню форми та простору у скульптурі. Нині в Каракасі проходить виставка робіт Брісеньо під назвою «На порозі». Кароліна Омедес розпитала майстра про його задуми. Поріг – це перехід, ворота в інший простір. Він знаходиться на вході у кімнату чи дім. Простір відіграє у цій скульптурі важливу роль. Працюючи з листом заліза, ви маєте справу із абсолютно іншим простором. Це не камінь і не дерево, передбачувані і цілісні. У лист заліза треба інтегрувати довколишній простір. Тут можна провести рукою наскрізь. Створити відчуття справжньої тривимірності. Можна сказати, що я досягнув гармонії між тим, що створюю, і тим, що відчуваю. Ні, моя робота не суто наукова. Я керуюся інтуїцією, емоціями та властивостями матеріалу. Я мислю геометрично та абстрактно. Проте часто мене надихає царство рослин. Я захоплююся тим, як вони займають простір, як ростуть листя та дерева. Це скульптури, що витримують будь-які бурі. Вони стають такими, тягнучись вгору. Як каже чудове прислів'я, дерева помирають стоячи. Якщо ви не часто дивитесь телевізор, то певно і не помітили, скільки нині розвелось вампірів. Завдяки Голлівуду зубаті, бліді, серцеїди закохали в себе мільйони дівчаток-фанаток, які навіть не здогадуються, що не все так романтично і просто з Дракулами. А в Болгарії, наприклад, живуть вампіри традиційні – страшні нічні істоти, які випивають життя зі своїх жертв. Болгарські антропологи записують методи боротьби для майбутніх поколінь. Детальні інструкції у репортажі Нова ТВ. У традиційному фольклорі є історії про людей, що після укусу мерця перетворюються на вампірів. Та кажуть, що ними стають лише злі люди. Вже 20 років поспіль антрополог Сашка Бізранова вивчає ритуали та традиції північного району Болгарії – Відіна. В основі деяких із них – саме вампіри. Вампіри
Поширений забобон, що люди, які померли з неприродних причин, чи надто молодими, чи надто старими, стають вампірами. Це вказує на незвичність його життя. Як тої починалите прекалено възрастні хора. Живота треба... Вважають неприродним, коли вмирає молода людина. Але й надто довге життя – теж ознака майбутнього вампіра. Вірять і в те, що вампіризм можна успадкувати. На такий випадок натрапляємо у селищі Градець, у родині Гул. Може бути і по наслідству. На такий випадок ми попадали в Градець, і там є фамілія Варкулашки. У минулому люди вірили, що лиха особа може повстати з могили, аби скоїти зле комусь чи цілому селу. Тропи по покриві з'являвся ночем. Вони чули, як щось дереться на дах уночі та робить шкоду. Бувало, помирали тварини, чи люди відчували, що їх душать. Да се усеща като душене на живите хора. Кажуть, що вампіром може стати той, кого ніколи не ранили. Такий є случай від Георгіч, който ми беше розповідав. Стара жінка розповідала нам, що було в селі Георгіч. Це сталося з її дідом, про якого думали, що він став вампіром. Щоночі вмирала по худобині. Тоді місцевий голова дозволив відкрити могилу. Це було на початку 20-го століття, у 1902-му. Става вопрос за началото на 20 век, 1902 година, да се разкопае гроба. Труп мерця був цілий. Започнало да се разлага. Розові са били бузите. Його щоки були рожеві, нігті й волосся відросли, а саме тіло лежало на боці. На една страна в ковчега. Тогава са го проболи с кол і в... Люди забили в нього кіл, облили вином і підпалили. Това е начин за прекратяване на... Действията на вампіра. Так вони зупинили дії упиря і ту шкоду, що він коїв. І щитите, които той нанася, също да бъдат прекратені. Боянка Марінова – одна з небагатьох, хто досі знає, що робити, аби мрець не перетворився на вампіра. Чесен. Ми кладемо у труни голівку чеснику, по кутках ставимо свічки. Останню перехрещують покійника. Раніше три жінки вкривали небіжчика льоном. Та сьогодні його катма, тож натомість беремо папір. А з веретеното какво правите? А нащо вам веретено? Ми ставимо три веретена гострим кінцем униз, на кожну голівку часнику. Вярвате ли, чи така... Ви переконані, що це завадить йому стати вампіром? Вярваме. Так, наші праматері в це вірили, і ми теж. У деяких селах цього регіону в поріг вбивали цвях. Вірили, що він боронить людину від того, щоб стати вампіром. Сьогодні знято багато стрічок про вампірів, і останні стали частиною молодіжної культури. Та повір'я, пов'язані з полюванням на них, поволі зникають. Нещата все повече ще се... Все змінюється. Люди забувають свої вірування. Довоєнне покоління, що береже ці традиції, скоро зовсім зникне. Преди 44-та година, което добре знало і спазвало традицията. Ось і все. Ми прощаємося з вами до наступного тижня. Дякуємо за увагу від імені усіх наших телеканалів-партнерів та репортерів. А наостанок ще трохи цікавого відео. Цього разу з тропіків. До зустрічі!